Це відео про, на перший погляд, очевидні речі. Водночас про цю очевидність знає і пам'ятає лише активна і не дуже меншість українців. І то тільки ті, хто час від часу вилазить за межі своєї інформаційної бульбашки та озирається довкола. Але до суті. Десь 2 роки тому в розборі Тірані висунув думку про геніальність ідеї вигаданого всесвіту, у якому популярність особи набуває реальної магічної сили, перетворюючи різні явища на кшталт того, що особу згадують, про неї думають, її бояться чи нахвалюють, на силу цієї особистості. І такі найбільш популярні персони завдяки цьому можуть силою думки рухати гори, міняти течії річок на протилежні, чи навіть знищувати цілі армії одним лише криком. Уособлення цієї концепції в реальності – популярність, яка підносить людину над натовпом. І це досить таки банальна думка. Розробники Тірані просто гіперболізували цю ідею, створивши доволі цікаву й унікальну ігрову механіку. І мені прикро це казати, але більшість людей у цьому світі не розуміють цієї простої думки і, не усвідомлюючи, шкодять собі через ось цю загадкову силу популярності. Як? Давайте розбиратися. Практичність маленької людини. Почнемо зі страшної правди. Багато людей інколи думає або навіть каже: «Я лише одна маленька людина. Що я можу зробити?» Скажу більше. У середньому для нас це, певно, більш характерно, ніж, наприклад, для людей з Франції, Канади, Австралії чи Іспанії. Можна назвати ще купу країн. На це впливають 2 моменти. Перебування під комуністичною окупацією, привіт СРСР, та одна з розповсюджених азійських моделей творення держави, де авторитаризм у пріоритеті. У подібних суспільствах прояв маленької людини хоча б у думках буде частіше. Він був нав'язаний конкретно тобі, глядач, якщо ти поважного віку, аби ти не бунтував проти системи. Або твоїм батькам, які жили ще в СРСР, якщо ти трохи молодше. Якщо ж ні, то тобі реально пощастило. З цих обставин ті, на кого так впливали, говорять: «Я лише маленька людина. Що може статися, якщо я послухаю росіянського ліберала, російську музику чи їх блогерів? Це ж один перегляд, він нічого не вирішує». Проблема передусім у звичайній обмеженості свідомості. Я не про рівень інтелекту. Ми люди дуже часто, якщо спрощено, егоцентричні та психологічно спрямовані внутрішньо. Це непогано, така наша природа, як біологічна, так і соціальна. А рівень емпатії не у всіх високий. Через це нам дуже важко усвідомити, що таке думки іншої людини. Сама інша особистість, а усвідомити, що таке індивідуальності, які складають групу з багатьох людей, і поготів. Не жартую. Ми просто не можемо цього зробити комплексно. Або на це потрібні колосальні часові і психологічні ресурси. Тому ми використовуємо костилі, зазвичай числові. Вони всюди. Для армії це поділ на взвод, роту, батальйон, бригаду тощо. Для адміністративних цілей маємо поняття населених пунктів: село, селище міського типу, місто, область і таке інше. Вам, мої глядачі, наприклад, важко осягнути тисячі страчених і закатованих українців росіянами, бо навіть один такий випадок може, як говорять, поплавити психіку к хуям. Розумієте думку? Ми спрощуємо не тому, що так зручно, а тому, що у нас немає іншого раціонального виходу. Наш мозок і його похідна психіка, на жаль, мають значні обмеження і свої хиби. Тому, коли йдеться про вплив твоєї дії, яка зараховується у ці числові значення, свідомо або підсвідомо зазвичай людина доходить висновку: «Я лише крапелька в морі». Водночас наш мозок створює когнітивне опередження, спотворення реальності, де інші люди набувають неабиякої популярності. Трохи розповідав про це в нещодавній нотації для патронів і меценатів: жадання потрапити чи бути в секті. Коротко, багатьом людям необхідно мати міцний психологічний тил. Такий тил може уособлюватися окремою особистістю, суспільною групою чи навіть
навіть брендом у широкому сенсі цього слова. Когнітивне упередження полягає у тому, що носії думки «мала людина», бачачи популярність іншої людини, починають надавати їй якихось майже міфічних, унікальних або геніальних характеристик, які їй насправді не притаманні. Це захисний механізм психіки, породжений дуальністю думок. Ну, як це так? Він зміг стати видатним, а я ні. Значить, це не я безталанний, сірий або посередній, а він геніальний. Такий виверт свідомості зазвичай доволі прогнозований і не є чимось вкрай негативним в короткостроковій перспективі. Але, як підтверджують інші психологи та психотерапевти, це може вплинути в майбутньому на формування здорової психіки й особистості, психічне здоров'я і, можливо, це доведеться виправляти психотерапією. Наприклад, носії установки «мала людина» з моєї та моїх колег практики часто потрапляють у співзалежні стосунки, мають у середньому гірший рівень життя і через стрес підвищений ризик виникнення тих самих депресивних епізодів. Однак для нас важливіше інше – глобальність впливу думок відомих осіб на суспільство. Тут нарешті постає питання свободи совісті та розуміння власного голосу. Ми всі довго жили у домінуючому російському, а до нього комуністичному медіапросторі. Притому багато років це було проти нашої волі під час окупації СРСР. Тому не варто перегинати з осудом окремих осіб, на яких це вплинуло. Однак зараз це дає свої плоди. Чи не найбільш деструктивна думка, яку нам принесли росіяни, це ідея маленької людини, чиї дії ні на що не впливають. Звісно, ця ідея породжує нові ідеї, і серед них та сама практичність маленької людини. Якщо мій голос, моя дія, моя свідомість – це лише краплина в морі, то я можу задля свого комфорту або зиску, якщо ми говоримо про наші реалії, продовжувати дивитися росіян, купувати їх продукти, користуватися їхніми послугами, врешті-решт говорити та писати російською. Бо ж мої дії ні на що не впливають, і я проста маленька людина. І я наведу лише один, але хрестоматійний для нас приклад хибності цієї думки. Майдан 2013 та 2014 років. Спираючись на різні дані того часу та теперішні, ми можемо дійти висновку. Невеликий відсоток, за різними оцінками від 1 до 2% активного населення України, яких спонукало вийти на вулицю побиття 100 інших осіб ОМОНом на Майдані, назавжди змінили курс України. Змусили силовиків і армію стати на сторону народу та спричинили паніку в уряді Януковича та РФ. Так, до цих декількох відсотків потім приєднались інші, хто підтримував цінності Майдану і європейський напрямок руху. А після повномасштабного вторгнення ми маємо беззаперечні майже 90% за ЄС та НАТО. Але саме ті події, де 100 людей стали каталізатором, привели нас сюди. Так, я дуже спрощую, але сенс думки – ніколи не недооцінюйте силу малих, але активних чисел. І тому знову звертаюсь до українців, які продовжують дивитися російських блогерів, зокрема так званих лібералів. Це носії і розповсюджувачі думки про маленьку, незначну людину. Вони самі про це періодично кажуть. І тут далі два варіанти. Або вони брешуть вам, або вони вважають себе такими самими незначними і нічого не вартими. Тобто вони безсилі і незначні. Що краще, слухати брехуна або нікчему вже не так важливо. Аксіома Ескобара в дії. А втім, здебільшого вони, звичайно, просто брешуть. Бо прекрасно знають силу популярності. Просто вони віддали перевагу перетворенню цієї сили на гроші з наївних, а не в боротьбу проти свого кровожерливого диктатора. Бо так простіше, так вигідніше у короткостроковій перспективі. Сила індивідуальності. Дещо раніше згадував таке явище, як сила активної меншості. Деякі не зовсім вірно розуміють це явище. У нас звикли до доволі сталого сприйняття, поділу на чорне і біле, на активну людину та людину з сірої маси. Зазвичай, коли про це говорять, кажуть як про залізобетонне розділення на гурти. Це, звісно, не абсолютна істина. Пояснюю.
Суспільство у нормальному, немобілізаційному стані умовно ділиться на дві категорії, дві бульбашки. Одна велика неініціативна, яку і називають сірою масою або пасивною, а друга це мала бульбашка, яку називають активною. Якщо у першій люди зосереджуються на своїх власних проблемах, сфокусовані на втамуванні своїх внутрішніх потреб, то другі зосереджені на суспільних, політичних, державних, групових цінностях. І саме це усім якраз зрозуміло. А далі дві важливі тези, про які якраз іноді забувають. Теза перша. Перехід осіб з однієї бульбашки в іншу. Одна з важливих функцій суспільств – це якраз успішність такого переходу людей протягом життя. Уже якось розповідав в одному з попередніх відео про соціалізацію і соціальну комунікацію. Так от, окрім звичайної соціалізації у суспільстві, люди так само мають потребу брати участь безпосередньо у житті суспільства. Принаймні на певному етапі свого життя. Рано чи пізно. Ця потреба в лапках прокидається десь у кожної другої особи у різних вікових групах. Наприклад, у мене це сталося в період мобілізації суспільства, не про військову. Але до цього я спокійно собі знаходився переважно у сірій бульбашці. Вирішальним критерієм мого переходу була потреба суспільства, моя власна совість і розуміння, що я досяг умовної вершини професійних навичок у цивільній роботі. Тобто реалізував себе як спеціаліст. Але чесно, десь років через 15-20, а може і раніше, буду не проти повернутись до сірої бульбашки. Такий перехід із сірої бульбашки до активної і навпаки загалом звична справа. Усе залежить від бажань, сформованості особистості і потреб у специфічній соціалізації. Зокрема, у покращенні суспільства насамперед для себе і, звичайно, втіленні амбіцій. І якщо такий перехід не безперешкодний або специфічно обмежений, тоді суспільство стагнує чи деградує, а значить і його громадяни. Знов таки згадайте СРСР. Навіщо там взагалі існувала фікція, яка називалась голосування? Зараз для тих, хто не в курсі. У СРСР було голосування за депутатів від партії у владу. Як і зараз, люди могли голосувати з 18 років. Але нюанс у тому, що інколи у бюлетні була лише одна людина від комуністичної партії. Безальтернативно. Навіщо, спитає мене людина молодше 30 років. Так задовольнялась потреба людей інколи бувати в бульбашці активних, видимість задоволення потреби. І з іншого боку, легітимізація влади. Ви ж проголосували, от і маєте. Теза друга. Мобілізаційний стан суспільства. Це період, коли сіра бульбашка здувається, а активна наповнюється з якоюсь нереальною швидкістю. Це короткострокова акція, як зараз у нас, або за часів Революції Гідності і первинного вторгнення росіян в Україну. Суспільна потреба створює попит на активність. Бути сірим стає невигідно. Тому ви бачите так багато шароварщини і байрактарщини. Сірі, які не були у контексті активного українського суспільства, не мають знань щодо того, як утамувати попит уже досвідчених активних осіб. Я тут живу. Тому їх діяльність часто націлена на аудиторію таких самих сірих, які перейшли нещодавно. Тому в українському інформаційному просторі так багато срачів між активними громадянами, так би мовити, старої і нової школи. Ну, принаймні, це одна з причин. Той, хто почав волонтерити рік тому, ніколи не зрозуміє того, хто волонтерить із 2014-го. Навіть більше скажу. Тим, хто в армії зараз, важко зрозуміти таких, як я і мої побратими, які були ще в АТО. І це нормально. І також потрібно готуватись до того, що згодом, після перемоги, а може і раніше, активна бульбашка зменшиться. Багато хто мігрує в сіру, і це також нормально. Бо бути активною людиною у вищезазначених аспектах довго тупо важко, і це не для кожної психіки. Звичайне виснаження, розчарування, чи навпаки відчуття, що все, що міг, зробив і більше не потрібен. І пора жити для себе, сім'ї, дітей. Тому цей стан і називається мобілізаційним. Він не назавжди. Але все це прелюдія.
Зараз хочу розкрити вам очі на доволі цікаву фішку, яку мало хто розуміє. Багато популярних осіб у світі та локально в країнах не є активними членами суспільства. Парадокс у тому, що більшість людей, як зазначалось вище, знаходяться у сірій зоні пасивності щодо політики, громадянського суспільства, і вони взагалі-то зосереджені локально на внутрішніх проблемах і бажаннях. Виняток суспільства, де демократія – це превалююча цінність. Або як наше суспільство, де згуртування тут і зараз – це питання виживання через зовнішню агресію. Тому не дивно, що дуже популярні саме блогери, лідери суспільної думки або спікери, які цілять у більшість, бо її просто більше. Ті, які нічого не кажуть про політику, агресію, думки яких можуть знайти широкий відгук у більшій частині суспільства. До речі, це також пояснює популярність жанру «срач між блогерами через якусь надважливу хрінь, яка насправді нікого не хвилює». Наприклад, ой, він сказав, що це стімпанк, а жанр називається дизельпанк. Він так помилився, що я аж їсти не можу, так хочу поставити його на місце. Зараз розпочну срач. Бо їм лячно або не цікаво згадувати про якісь там важливі проблеми навколо. Але суть в іншому. Люди мають розуміти, що багато тих же блогерів-мільйонників популярні не через їхню унікальність або геніальність, а якраз навпаки. Бо вони настільки сильно маскуються під більшість, що ця більшість їх радісно підіймає вгору. І якщо вони навіть захочуть поговорити про щось важливе або про питання совісті, або на більш-менш серйозні теми, це не буде додавати їм популярності. Можливо, навіть навпаки, їх популярність згасне, як сірник. Більшість людей не заходять в соцмережі і в інтернет, аби думати та відчувати щось, окрім задоволення. Звичайне поглинання контенту заради поглинання. Не маю на увазі, що ми всі повинні сидіти в інтернетах тільки аби чомусь навчатись. Ні. Маю на увазі, що у всьому повинен бути баланс. Тому я й ціную свою аудиторію, яка розуміє, що я кажу. Зібрати вас тут разом, особисто для мене, це велике досягнення, щоб ви там собі не думали. Ну, окрім рашистів і тих, хто поділяє їхні погляди, такі можуть йти у дупу. Загалом же веду до того, що сила популярності прямо пов'язана із залежністю від популярності. Ви потрібні ЛСДшникам-блогерам набагато більше, ніж вони вам. І вони це знають. Вони цього побоюються. Звісно, не кожного свого окремого глядача, однак у наш час кожне неакуратне слово може бути використане проти них. Тому більшість блогерів, які є у кадрі, дуже акуратні у своїх висловлюваннях. Наприклад, кажу, хороші росіяни – це кожний 200-й. Коли останній раз ви чули таке від неанонімного українського блогера? Давненько, так? А тепер чому? Не через алгоритми, а тому, що частина української аудиторії, бачите, обурюється, псевдопацифісти. І не сумнівайтесь, хтось уже образився саме в цю мить і відписався. Попутного вітра тобі в сраку. Це все для чого? Зрештою, візьміть до уваги те, що наш інформаційний простір зараз просто давить російський. Вони вже вживають наші терміни, слова, наші наративи, але якось тривожно, з негативом. Вони бояться мемів по типу «Білгородська Народна Республіка». Мені подобається, як воно горить. Однак за усіх цих обставин наш україномовний Ютуб якось дивно трансформується, стає більш травоїдним. Не знаю, яке інше слово підібрати. Так, багато хто досі збирає на армію, закликає дивитись україномовних ютуберів і таке інше. А втім, зараз у суспільстві є ще багато проблем, про які варто згадувати. Зняли доплати з військових. Поранених виводять за штат із зарплатнею 600-800 гривень на місяць. Купа цікавих судових вироків, коли одні сидять, а інших з таємних причин відправляють під домашній арешт. Або взагалі випускають з країни. Усе це прямо впливає на обороноздатність країни. І замовчувати це, м'яко кажучи, дивно. Кейс «Війна – це фейк». Окей, ми все про глобальне і про загальне. Давайте поговоримо про більш конкретний кейс, якому всього десь півроку. А саме «Війна – це фейк».
Якщо ви раптом не знаєте, що це таке, вам дуже пощастило, і ви не втратили кілька відсотків інтелекту, слухаючи або читаючи іноземних комуністів, танкіст та інших альтернативно талановитих людей, які стверджують, що ніякої війни в Україні немає. Взагалі, вважають, що це фейк, створений Пентагоном і таємною державою для легітимізації викачування грошей, зокрема з платників податків США. Здивовані? Буває. Але нам слід розібратись, чи підходить кейс «Війна – це фейк» під критерій «створений популярністю». Причини створення і популярності цього явища, на мою суб'єктивну думку, такі. Перший. Локальні і деякі глобальні лідери думок у цивілізованому світі. Друге. Інвестування грошей у балакучі голови Кремлем. Третє. Абсолютне спотворення розуміння війни як явища. Перша причина – це фасад, який ми з вами бачимо. Можете зупинити тут відео і роздивитись купу повідомлень, блогів, вкидів про те, що війни не існує. Це фейк. Ось ці всі іноземні лідери думок, хочете ви цього чи ні, мають неабияку популярність. Напевно, ви чули про трампістів чи магавців. Вони ж... Make America great again. І от як ці ЛСДшники використовують свою популярність. Вони впроваджують наратив припинення підтримки України під будь-яким соусом. А про їх фронтмена Ілона Маска, який усе ніяк не може обрати сторону, і говорити годі. Другий не бутерброд. Говорити про них ще щось не бачу сенсу, розібрали в перших розділах. Друга причина, а саме інвестування грошей Кремлем у балакучі голови, теж не дуже й потребує роз'яснення. Російська пропаганда – це певно те, у чому вони мають певні успіхи у світі. На жаль, деякі іноземні ЛСДшники потребують не так багато грошей, щоб підспівувати Кремлю, бо ніхто інший їм грошей і майданчик для просування не дасть. І це не завершиться з перекриттям потоків грошей і закриттям всіх пропагандистських російських каналів. Це вже укорінилося в головах багатьох людей, особливо з тих чи інших причин, розлючених на свої держави. А як ми знаємо, легше звинувачувати когось у своїх невдачах, аніж працювати над собою для досягнення мінімального успіху або достойного рівня життя. Клятий капіталізм. От би зараз за пайку на БАМі працювати, еге ж, товаришу. Where am I? The Gulag. A gulag? Gulag. У третій причині спотворене розуміння явища війни, як не дивно, винні загалом всі. Фільми, серіали, відеоігри, книги, суспільство. Якщо пам'ятаєте мої старі відео, намагався боротись з цим на локальному рівні. Пояснював, що романтизація війни та створення неправдивих ярликів просто унеможливлюють для звичайної людини, яка не причетна до армії, осягнути війну як явище, навіть на базовому рівні, не говорячи вже про деталі і заглиблення у тематику. Якщо ж виділяти суспільство по ступеню деградації розуміння війни, то напевно лідери це США, РФ та інші держави-агресори у світі за останні років 50. Це все на мою суб'єктивну думку. Головна проблема тут у тому, що вони міфологізують війну по-різному, тому психологічний результат впливу на суспільство різний, але сам процес дещо схожий. США здійснюють таку собі героїзацію американського воїна і монополізують статус світового поліцейського. Потрібно якось спонукати середньостатистичного громадянина США не обурюватися через величезний бюджет армії. Тому героїзація морпіхів, пілотів, флоту. Їх постійна репрезентація в медіа, фільмах і культура подяки ветеранам впроваджуються у суспільстві США згори. І, як ми бачимо, недаремно. Усі якось розслабились після формального розпаду імперії зла. Для нас найбільш цікава особливість пропаганди США – це миттєвість бойових дій і беззаперечність перемоги США над будь-яким супротивником. Після В'єтнамської війни уряд США змінив концепцію мілітаристичного втручання в інші країни.
Постійними характеристиками втручання стали використання малого або середнього контингенту сил, швидкість досягнення військових цілей, пріоритет технологічності війни, використання політичної та військової підтримки союзників для легітимізації втручання, зменшення підтримуючого контингенту в країні, у якій проводиться операція. Принаймні, вони намагалися керуватися цими принципами на останньому етапі війни в Афганістані. Тобто, уряд дуже не хотів вступати в дороговартісні в'язкі, мов сипучі піски війни, за деяким винятком, і віддавав перевагу лише тим конфліктам, де, за прогнозами, точно міг швидко виграти. Буря в пустелі, певно, одна з найбільш показових таких операцій. Так з'явився вже міф непереможності сучасної армії США, який тільки підсилювався медіапродуктами на кшталт карикатурного морського бою. Де моряки флоту США навіть на старому кораблі можуть напхати за комірець високотехнологічним прибульцям з космосу. Але правда така, що високопосадовці США прекрасно розуміють, що для них прямий конфлікт навіть без ядерної зброї з Китаєм, чи, наприклад, теоретично проти всього іншого світу, це рулетка. Усе може піти не так, як треба, дуже швидко. Війна – це досить непередбачуване явище. І, звичайно, подібну пропаганду, але по-своєму роблять росіянці. Тому що їм, по-перше, хочеться бути такими ж крутими, як США. По-друге, вони вважають, що якщо вкласти багато грошей у пропаганду, війни будуть виграватись тільки через страх супротивника перед ними. Але, як бачимо, для них ця війна – це мега-позорисько та приниження. Їх міфологія стерла з їх пам'яті те, як їх фіни у зимовій війні. Та, наприклад, японці під час облоги Порт-Артура. Це приклади, які вони тупо ігнорують. Ічкерія теж показала, що нічого в цьому плані не змінилося. Хоча росіяни будуть стверджувати, що не все так однозначно. Фактично вони там всрались і лише завдяки ФСБ змогли прибрати лідерів супротиву і вже потім окупувати країну. Нагадую, їм на це знадобилось 2 війни та 4 роки проти малої за населенням і територією країни, яка не мала значної зовнішньої підтримки. Тому їх міфологізація спирається на 4 стовпи. Вітчизняна війна, яка свідомо була відокремлена від Другої світової, тому що на початку совки були союзниками Третього рейху, ігнорування поразок чи зображення їх як нічиї, привласнення статусу союзних війн, у яких вони були лише частиною сил, як власної одноосібної перемоги, або вихваляння перемогами, які були здобуті над малими державами, які в десятки разів слабкіші за них у військовому плані – Грузія і Ічкерія. І все це перетворюється на культ Побєдобєсія, фінальну версію міфу. До речі, у моєму старому розборі Тірані з 50 хвилин десь 10 присвятив саме знищенню міфу непереможності Червоної армії, приклад зимової війни. І навіть зробив невеличкий аналіз, чому Червона армія завжди була гівном. Як і її наступник – армія РФ. Прикол у тому, що навіть медійні ватани погодились з цими фактами і розповсюджували матеріал. Ну, ви розумієте, антипропаганда задля потенційного зниження мобілізаційних ресурсів і підриву авторитету вже їх блогерів-побєдобєсів. Тому, повертаючись до відповіді на запитання, чи явище «Війна – це фейк», створена завдяки популярності, зокрема, лідерів думок. Відповідь – так. Але на його формування вплинула також минула історія. Лідери думок ще минулого століття, які забезпечили фундамент теперішнім псевдопацифістам, конспірологам, ЛСДшникам на зарплаті Кремля і просто корисним дурникам. Тому дивуватись, що цей фейк взагалі з'явився, немає сенсу. Цілі суспільства, глобальний цивілізований світ докладали стільки зусиль, аби спотворити реальну війну, перетворивши її у якийсь фентезі-фантастичний фільм з рейтингом PG-13. Що не дивно, що побачивши реальну війну, а не швидке подолання однієї сторони іншою, інколи навіть доволі розумні люди сумніваються в тому, що вони бачать реальність. А з іншого боку, що взагалі таке ця ваша реальність? Деякі іноземці просто не розуміють, як це воювати за свою свободу до останнього патрона.
відкидати агресора не переважаючою силою або технологіями, а тупо гнобити окупанта на силі духу, що жертва може перехопити ніж маніяка та завдати йому 15 ножових. Тому дехто з них не може розпізнавати культурні аспекти суспільств і трактує певні явища не на нашу користь. Наприклад, у них дозвіл на капітальний ремонт, будівництво, забюрократизована та довготривала штука. І коли я кажу довготривала, маю на увазі відносно наших реалій. Коли вони бачать, як за рік ми відбудували певну частину руйнувань у Київській області, Києві, ті, хто вже підсів на кейс «Війна – це фейк», думають не про те, які ми класні і круті, а те, що фото та відео руйнувань були фейком від самого початку. Бо хто ж в світі так швидко відновлює інфраструктуру під час війни? Нереально ж. Так-то вони забувають японців і китайців, які усувають наслідки стихійних лих ще швидше. Але то таке. Я до того, що кругозір більшості тих, хто клює на подібні кейси, часто не виходить за межі їх або сусіднього штату, якщо це, звісно, не боти. І формують цей кругозір, зокрема, й популярні особи, які створюють досить таки привабливу реальність, у якій війна виглядає як завгодно, але не як реальна, яка є у нас. Парадокс, коли людина, яка ніде не бачила війну, окрім як на екрані своїх гаджетів, намагається довести людині, яка буквально живе на війні, у воюючій країні, що війна фейк, тому що побачене не збігається з її викривленим уявленням цього явища. І, на жаль, знайти тут винних та й покарати їх нереально. Над цим всім, свідомо чи несвідомо, попрацювало занадто багато людей з усіх куточків світу. Висновки. Перший і головний, мені захотілося знову пройти Тірані й отримати сіквел. Але якщо серйозно, намагався у відео давати якомога найменше базису, який, думаю, всі і так знають, і поглибитись у питання, які або ігнорують, або сприймають викривлено. І основна думка, яку хочеться донести. Людині не потрібно системно слухати думки інших популярних осіб. Психічно здорова, сформована людина, самодостатня, наскільки це можливо. Так, їй потрібна соціалізація, спілкування, блага, але популярні кумири не обов'язкові. Виняток, коли, наприклад, накриває гострий стрес, психотравма, на зразок війни, коли людину психологічно хитає, як від хитання на морі під час шторму. Ось тут й можна її підхопити і посадити на гачок стабілізатора, яким може бути особистість, яку зводять у культ, або в лапках правильна соціальна група підтримки. Не потрібно слухати людей якось дотичних до росіян або самих росіян. Люди просрали свою країну, нападають на нашу і з розумним виразом обличчя повчають інших, як їм треба жити. Ну ви мене зрозуміли. Ще одне. Користуючись з нагоди і теми відео. Вкотре нагадую, я звичайна людина, ящерка. До моїх слів потрібно ставитись з певною критикою і сумнівом. Можу помилятись, особливо в непрофесійних аспектах, як і будь-хто інший. Окрім тез про комунізм та росіян, тут інші думки недоречні. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець, Володимир Іващенко, генерали, Сергій Білов, Акі Рю, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Комбриги, Антон Скабьолкін, Хейро, Джон Хаймовіц, Олександр, Тоні Скакалкін, VCR, Борис Ромбульт, Костянтин Колосов, Саша Слюсаренко, полковники, Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Номад, Чара Фріск, Дарт Некіт, Дмитро Воротняк, Ексвайлер, Граніт, Хейді, Ігор Боднар, Локсиро, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сергій Ламента, Сер, Ксеноморф Принцес,
Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Євгеній Головко, Ірія Алія, Ігор Тоцький, Іржавий Демас, 33 шальних узбека, Ukrainian Smuggler, Дім, Іві, Скавен, волонтери, Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Ворон, Антон Карпенко, Дакар, Денис Макрюшин, Денис Дудко, ДМHR, Еран Делакс, Флешкілер, Фус, Фукват, Хантеріан, Гер Курурумі, Ірокез 93, Джон Браунінг, Кирил Мартищенко, Логанс, Мед Кузія, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Рокс Ейха, Роман Литвиненко, Шварц Пфад, Сергій Нікітін, Вадим Н, Вася 96, Велш, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Влакі, Вов-Вов, Юрій Демон 4, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Сергій Хакон, Івана Баглай, Валерій Кравець. Підтримуйте україномовний Ютуб. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!